Доброго дня, мене звуть Вікторія Киба. Я готую, але я ще й люблю дуже передбачати на картах, тому звертайтеся. І я кожного разу забуваю сказати, в любий день, хоч через рік вам попадеться моє відео, і воно буде працювати. Ну, такий якийсь закон, він перевірений часом. Так, і так, що нам сьогодні дасть цей денечок? Денечок. Зараз подивимося. Будемо працювати як ділки, бачите? Це така праця, робимо те, що завжди робили, і воно приносить гроші. І немаленькі. Вісімка. Вісімка, бачите? І пентаклі. І робимо, робимо, робимо. І зараз мені так прийшло, що це не обов'язково гроші. Може, щось таке ви робите, щось інше. А може, генеруєте класні думки. А може, дегенеруєте якісь класні ідеї? Ну, ось якось так, мені здається. Ну, ви знаєте, я б ще більше б не доставала. Ну і все. Ви імператриця. Сьогодні ви імператриця, для хлопців імператор. Або, може, якщо для хлопців, якщо хлопці будуть дивитися, то для них сьогодні прийде до них якась імператриця. Ну, або він сам імператор. А для дівчат, ну, імператриця. Сьогодні у нас все-все буде получатися. Класно, да? Бачите? А, і ще, ну, в мене буде сьогодні, до речі, прогулянка з подружкою. Там ми хочемо в парк піти. Але такий вітер, ну, не знаю ще. Так, і ще одну карту, і все. Та? Подорож, ви розумієте, я тільки-тільки промовила, що піду погуляю з подружкою трошки в ліс, ой, там, в парку. Там і дерева, і все. І бачите, оця карта, ну, обозначає подорож. Удвох, ще й вдвох. Так що все клас. Ну, не буду вже іскушати судьбу. Зараз тільки оце подивимося, що у нас тут знизу. Ну, знизу у нас теж жінка з грошима. Якась така, ну і це, знаєте, вона тут на цій карті, що там мені зараз хотіла сказати, графиня така, вона трошечки втомилась. Ну, до вечора ми втомився, ну, що робити. Так, і тут ще слідуща карта колесниця, ну, подорож. І ще глянемо, що нам у цій карті. Обичні, як то, звичайні, але вони теж дуже класно працюють. Ну, щось таке сердечне, що сьогодні буде сердечне, приємна розмова. І подружка в мене темненька, і цікаво. Класний день. Ви тільки подивіться, класний сьогодні день. Все, все, все класно у нас. Прям, ну, ви бачите, ні однієї карти, яку б... А, оцю я перегорнула. Ну, я, ну, коли брала знизу колоди, я так колоду трошечки там не так почала брати, тому там я нічого не повернула. Все, класно, класно, класно. Ну, туз черговий перегорнутий. Ну, може, трошечки якась, ну, так, та любов, там, всесердечність. Це як туз чаш. Ну, так, може, трошечки менше. Там, може, не будете сьогодні там, ну, менш будете сьогодні там любити когось. Та то не дуже важно. Не дуже. Все. Дивіться, як класно, дівчата, хлопці. Фух, я довольна, що так сьогодні. Класно в нас день буде. Все в наших руках. Любимо один одного. Відносимося до кожного з благодарності. Ви знаєте, в мене там є конфлікт з однією жінкою, і в мене, от я сьогодні зранку проснулася, і в мене прямо, я не знаю як, але воно так вийшло, що я прямо подумала, що вона ж теж душа якась там, усередині вона душа, ця жінка. Ну, я її ще не пробачила, але я зрозуміла, що вона така ж душа, як просто брати душу, як і я. Так, і оце ще, я ж казала вже, я збираю слоників, але я не так, що прямо спеціально, ну, якось у мене вони осідають. А це, бачите, такий слоник, і там внутрі маленький, це слониха дівчинка, мама, бачите, а в неї там
Слоненятка. Все, я вас дуже люблю. До побачення. А, пишіть, дзвоніть. В Ютубі є мій номер. Там побачите, якщо перейдете через шапку профіля. А в Інстаграмі я є, в Тіктоці. Напишіть, будь ласка, в особисті повідомлення. І будемо з вами спілкуватись. Я вам передбачу за дуже невеликі гроші. Люблю вас і чекаю.